про головне. Події, персони, заяви, якими позначився день. Долучайтеся до обговорення головних тем дня. Телефонуйте і пишіть на Facebook-сторінці Харківського обласного радіо. Про головне. Важливо зрозуміти суть. У студії Роман Кривко. Вітаю всіх, хто налаштувався на харківську хвилю українського радіо. 4 вересня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль назвав кредитування в гривні в середньому під 7% метою уряду. За його словами, минулого тижня Верховна Рада ухвалила урядовий закон про державні гарантії. Перші 5 мільярдів гривень виділені. Це будуть державні гарантії під кредити малого та середнього бізнесу і під державні підприємства, які можуть забезпечити нам розвиток експорту, сказав очільник уряду. Нагадаємо, 8-й місяць на Харківщині діє державна програма підтримки малого бізнесу «Доступні кредити 5-7-9%». Програма запроваджена за ініціативи президента України з метою спрощення доступу мікро та малого бізнесу до банківського кредитування. Наскільки кредитування під нижчі відсотки за держпрограмою користується попитом у підприємців Харківщини, зокрема сільгоспвиробників, говоримо в ток-шоу про головне. Спілкувався телефоном про кредитну ініціативу з президентом Асоціації приватних роботодавців Олександром Чумаком. Серед наших членів асоціації є конкретний бізнес, який отримав гроші за цією програмою, тобто я їх добре знаю. Програма справді працює, можливо, не так, як хотілося б, але якщо порівнювати з попередніми періодами, зі статистикою надання кредитів мікро та малому бізнесу, то вона працює більш ефективно, тому що ці гроші реально видаються, але багато хто забуває, що це саме банківські кредити. Це не гранти, це не субсидії. Тому саме банк приймає рішення видавати кредити чи ні, тому що він бере на себе ризики всі повернення, якщо клієнт не повертає. І от так, я нагадаю слухачам, це приблизно в лютому, так, от стартувала ця програма. Лютого, так. Так, так. І от ви говорите, є знайомі. Питання, напевно, в тому, чи давали кредити тим, у кого дрібний бізнес і хто не може похвалитися великими оборотами? Це дрібний бізнес, це магазин будматеріалів, це практично сімейний бізнес, тому це реально малий бізнес. Тому вони отримали, пройшли всі процедури банківські, які потрібні, і підписано договір, вони ці гроші отримали. А скільки банків було задіяно? Це лише державні банки чи ні? На початок старту програми це було 3 державних банки виключно. Зараз оцей конкретно кредит був отриманий в комерційному банку. Наскільки масово беруть ці кредити 5-7-9? Це якісь одиничні випадки чи все ж таки велика кількість бізнесменів за вашим даними скористалася цими кредитами? Ну, виходячи з того, що було видано, я не пам'ятаю, на яке число, там біля 3 мільярдів, а середній... Це по Україні? По Україні, так. А середній кредит наданий десь оцінюється в 600 тисяч, то це вже у нас десь 5 тисяч отримало. Тобто, а 600 тисяч. Так, а 600 тисяч це протягом якого часу треба виплатити, якщо ви знаєте? До 6 років. По 100 тисяч на рік виходить, от людина... Так, тому це насправді не дуже велика сума. Питання там, насправді, головна проблема заключається в тому, що у нас, як правило, мікро та малий бізнес не є повністю легальним, оскільки ніхто ніколи не задумався над тим, що потрібно буде брати легально кредити, тому показати там свої баланси або... Реальні обороти дуже складно. Тобто це може бути причиною того, що не дуже поширений цей кредит, оскільки людям потрібно легалізуватися і всі ці папери надати банку. Так, я розумію. Так, так. Тому що це ж, я ж кажу, рішення приймає саме банк, а їх служба безпеки усіх банків, вона дуже ретельно вивчає документи і фінансовий стан заявника для того, щоб максимально знизити ризик неповернення. І от які перспективи цієї програми надалі, враховуючи ту епідемічну ситуацію, в якій ми опинилися, в якій опинився світ, так? От, ну і знову ж таки, я почав з заяви прем'єр-міністра про те, що мета уряду – це 7%, так? Наскільки це реалістично? По-перше, ті гроші, які виділили на цей рік для компенсації процентних ставок – це 2 мільярди, вони абсолютно ще не вибрані, і це говорить про те, що точно до кінця року проблем не буде.
Більше того, уряд, я бачив, заявляє, що на наступний рік вже теж у бюджет будуть заложені ці кошти, а це значить, що до кінця 2021 року, як мінімум, ця програма буде працювати. Це ви говорите про 2 мільярди на країну, так, виділені так, кошти? Так. Угу. Так, тому що, якщо взяти дуже грубо, перерахувати, яку суму кредитів можуть взяти, це треба цю суму перемножити на 25. І це говорить про те, що максимально на 50 мільярдів гривень можна видати кредитів. Єдине, що от на початку ви говорили про 3 мільярди вже прокредитовано. Так, 3 мільярди – це видано кредитів. Не компенсації процентних ставок, а видано саме кредитів. Угу. Тому про 7% – це якраз одна із цілей програми 5-7-9 – створити умови конкуренції з звичними кредитами і таким чином спонукати, не примусово, а саме спонукати, через який час банки знизити кредити для бізнесу саме до 7%. Але в нас тут є ще друга проблема, оскільки кредити видаються за рахунок депозитів, то є другий негативний наслідок – це зниження процентних ставок по депозитам для тих, хто гроші несе в банк. Тому, тобто не так активно, так, люди так, можуть так, віддавати гроші? Це ви маєте так, навіть, я так? Думаю, не так активно. Тут друге питання – це довіра до банківської системи, щоб вона була дійсно така кріпка і, не дай Бог, там якийсь банк знову не лопнув. От якщо я правильно так от пригадую, значна частина банків пішла з ринку, так, оскільки вони були неплатоспроможні, чи як от правильно їх назвати, і ніби залишилися ті банки, які от такі усталені, які мають ресурси і так далі. Наскільки це правильна думка? І це так і є. Насправді, попередні роки банківська система була очищена від банків, які були, як це кажуть, мусорні. Тобто, коли вони видавали кредити тільки пов'язаним особам, тобто бенефіціарам банку, і у такому випадку бенефіціар, у нього не було необхідності ці кредити повертати, ну, тобто ніхто з них не спитає. Це своєрідна і корупція, знаєте, от в такому великому сенсі, так, бо гроші зникали, наскільки. Тому саме банки і розвалювалися, тому що вимивались кошти вкладників, і далі, ну, знайти було неможливо. А з іншого боку, бізнес мав кредити, а зараз ситуація, наскільки я розумію, складніша. От я спілкуюся з підприємцями. Ну, справа в тому, що в таких банках бізнес, скажімо так, не власний бізнес кредит не отримував, тільки власний бізнес отримували кредити. Тобто не всі, а лише обрані, так, і наближені, так, якось так, по схемах, так? Так, і тому ще це також був негативний наслідок того, що ризиковість мікро-малого бізнесу для банків була високою, оскільки була загальна статистика неповернення, на неї дуже сильно впливали от такі показники, це банки, які видавали своїм і не поверталися гроші. На сьогоднішній день таких банків, ну там, наскільки я дивлюсь по статистиці, майже немає. Один якийсь банк недавно, я не пам'ятаю назву, у нього з'явились проблеми, але в цілому банківська система, ну, більш-менш у нас така нормальна, тобто немає ризикових. Збалансована, так ви маєте на увазі? Пане Олександре, і ще я хотів запитати, от у зв'язку з тим, що частина бізнесу зараз простоює у зв'язку з карантинними заходами і так далі. От як гадаєте, які будуть перспективні напрямки бізнесу, от які можуть брати цей кредит і розвиватися в першу чергу? Ну, по-перше, програма 579 була розширена, і там один із напрямків є саме підтримка таких бізнесів, у яких є потенціал розвитку після закінчення карантину. На це надаються банківські гарантії. Точно буде розвиватися і перспективно для банків, оскільки я спілкуюсь з банками, які надають 579 кредити. Це буде переробка продуктів харчування. Саме переробка, де є висока додана вартість. Це інноваційні виробництва, це зелений туризм, який зараз має дуже хороші перспективи в зв'язку з пандемією. Освіта, до речі, дуже цікавий напрямок.
А освіта, що ви маєте на увазі? Це якісь курси, тренінги чи приватні школи? Що саме? Саме приватні школи. У нас у Харкові дуже добре розвиваються саме приватні ліцеї та школи. Тому це дуже перспективний напрямок, і багато вже батьків, вони зацікавлені, щоб їх діти навчалися у таких школах, тому що там більше уваги надається для кожної дитини, оскільки там і в класах менше дітей, і плюс там дуже багато поглиблених навчань по різним предметам, які там батьки або сама дитина може обрати. Коментував президент Асоціації приватних роботодавців Олександр Чумак. Шановні друзі, ток-шоу «Про головне» триває. Наскільки активно користуються програмою «Доступні кредити 5-7-9%» підприємці Харківщини, розповіла керівниця напрямку з активних операцій малого та середнього бізнесу Харківського регіонального управління Приватбанку Наталія Найпак. Ми дуже активно включилися в цю програму. І взагалі Приватбанк є найактивнішим учасником цієї програми. Майже 700 кредитів ми видали вже з початку старту програми на суму майже 500 мільйонів гривень. Це ми зараз про Харківську область говоримо, так? Ні, це ми взагалі про Приватбанк. Якщо казати про Харківську область, то у нас видано більше ніж 50 кредитів. І в цьому кварталі, з 1 липня, у нас 208 заявок нових від наших підприємців на отримання кредитів. І кожного дня ці заявки ми вже майже всі обробили. І кожного дня у нас зараз підписання договорів та видача нових кредитів. Пані Наталія, якщо ви маєте таку інформацію, які сфери бізнесу найчастіше користаються цією програмою? Ви знаєте, взагалі різні сфери бізнесу цікавляться програмою та звертаються, але у нас таке торгове промислове місто, і найбільше у нас звертаються за програмою все-таки торгівці різних сфер та промисловці, які займаються виробництвом бізнес-сфер. І легка промисловість, і виробництво обладнання різних напрямків. Зараз ми говоримо про малий і середній, так, бізнес? Чи є так, і підприємства так. великі, які пробували взяти кредити, і в них вийшло? Є такі, так. Ми кажемо, ця програма, вона розповсюджується на малий та середній бізнес, все-таки більш. І з доходом до 100 мільйонів гривень по групі зв'язаних осіб. І тому такі підприємства теж звертаються, теж отримують кредити. І от ви акцент зробили на Харкові. Все ж таки запитаю, а з області, з районів області були спроби отримати кредит під програму 5-7-9? Так, це звичка така, бо я керую як областю, так і містом, тому я все називаю Харковом. Так, в цих заявках майже половина – це все-таки область. І аграріїв також багато звертається з отриманням таких кредитів, як на поповнення обігових коштів, так і на придбання, найчастіше це техніки. От якраз ми і про аграріїв хотіли запитати, оскільки не знайшли серед своїх знайомих саме виробників сільгосппродукції, тому от хотіли до вас якраз і звернутися з цим питанням, наскільки аграрії яку частку займають у цих кредитах, яку роль відіграють. Ну, так швидко я вам не можу відповісти. Взагалі... Приблизно, звичайно. Да, ну, я приблизно думаю, майже 30%. Ну, тобто, є підприємці з агробізнесу, і це значний так. відсоток. І Харківщину теж можна, так, в ці відсотки віднести? Так, особливо наші аграрії зацікавились рефінансуванням діючих угод. І діючі угоди, що отримували на придбання основних фондів або на обігові кошти, переводимо під 0% річних до 31 березня. Це трошки зміни були, відбулися, так, під час дії так, цієї так. програми? Так, це були зміни, і є можливість рефінансувати діючі угоди під 0%. Якщо це були основні кошти, це потрібно підтвердження того, що придбали. Якщо обігові кошти, то достатньо кредитного договору. Ми переводимо такі кредити, як наші кредити, видані в рамках Приватбанку, так і іншими банками, які не є учасниками цієї програми. Старі так. дуже зацікавлені. Пані Наталя, ну от програма почала діяти до карантину, от зараз карантинні часи. Дуже це гальмує, скажімо так, отримання кредитів, якщо порівнювати з лютим, коли все це почалося. Чи все стабільно по суті? Ні,
ні, все стабільно. В лютому було хаотично зацікавленість бізнесу, не всі розуміли, що це таке було. Тобто ще звертань. Так, ще намагалися дізнатися, власне, цей місяць так, на так. Розкачку таку пішов, я так розумію. Так, а зараз це цілеспрямоване звернення бізнесу за кредитами. Була ця роз'яснювальна робота як і місцевої ради, так і наших співробітників. Ну, можливо, і банк був більш обережним, можливо, в лютому намагався видавати кредити більш таки платоспроможним, з оборотами великими бізнесменам, чи не завжди так? Ну, це не зовсім так, бо є модель прийняття рішення, звичайно, ми оцінюємо... Ризики, так, якісь? Ризики, так, і оцінка бізнесу не змінилася ще в лютому, ще наразі у вересні, тому підхід теж той же, але більш досвідчений став бізнес і більш цільові заявки. А скажіть, чи багато відмов, от коли до вас звертаються за цією програмою кредитування, а ви говорите, ні, перепрошую, але не можемо вам видати кредит? Ну, звичайно, відмови є, якийсь відсоток сказати наразі вам не можу, але відмови є, тому що ми оцінюємо і платоспроможність позичальника, і заставу оцінюємо, тому якщо з якихось параметрів бізнес не проходить, але це не відмова по 5-7-9, це наразі відмова в кредитуванні. На звичайних умовах це була б також відмова. Але ми зі своєї сторони намагаємося допомогти бізнесу провести роз'яснювальну роботу, що потрібно зробити, щоб або там змінити заставу, або ще там квартал попрацювати, напрацювати показники і ще раз звернутися. Пані Наталя, от припускаю, нас чують підприємці, які, можливо, скористаються цією програмою «Доступні кредити 5-7-9». От чуємо, якщо коротко, потрібно знати, можливо, бізнес-план потрібно показати, які папери надати, щоб отримати кредит? Якщо це діючий бізнес, то важливо, щоб була фінзвітність. Нормальна, ще маю на увазі, це позитивний власний капітал та прибуткова фінансова звітність. А також повинні бути обороти в будь-якому банку по поточному рахунку і застава, а також спільна, що потрібно отримати кредит. Дякую. І ще у нас питання, оскільки в п'ятницю прем'єр-міністр України Денис Шмигаль таку мету озвучив, що в подальшому кредити мають бути до 7% для бізнесу та держпідприємств. От це як завдання для уряду, він сказав. От наскільки ваш банк планує брати участь у таких кредитах? Можливо, ваші менеджери якимось чином теж обговорювали це питання і яка готовність? Ну, дивіться, Приватбанк активно бере участь у державних програмах кредитування, і у кожній з них обіймає лідируючі позиції. Так ми працюємо і по іпотеці під 10% річних, а для малого бізнесу це кредити 5-7-9, для ОСББ та ЖБК це теплі кредити. І ми вважаємо, що озвучена прем'єр-міністром мета, щоб кожен підприємець, кожен бізнес мав доступ до кредитів під 7%, є надзвичайно важливою. Але поки що суми державні не виділяються під таке кредитування. Чи це все в рамках програми 5-7-9? На сьогодні ми ще працюємо в рамках програми 5-7-9, але ми налаштовані підтримати прем'єр-міністра і наразі очікуємо від держави на механізм реалізації програми і будемо працювати. А пані Наталя, а ще є кошти, от, наприклад, у вашого банку для продовження реалізації програми «Доступні кредити 5-7-9» на Харківщині? Так, звичайно, кошти є, заявки ми приймаємо, кредити видаємо в звичайному режимі. А термін закінчення є якийсь, чи це поки що безстрокова така програма? Поки що безстрокова, наразі про термін у мене інформації немає. Про державну програму «Доступні кредити 5-7-9» я розмовляв з керівницею напрямку з активних операцій малого та середнього бізнесу Харківського регіонального управління Приватбанку Наталією Найпак. Ток-шоу про головне триває. Далі про кредитування аграріїв спілкувався з президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників України Миколою Стрижаком. Ну, якщо брати те, що називається фермерство, то в нас і Кусюк, і Бахматюк також фермери. Це ви кого маєте на увазі? Найбільших. Найбільших наших. Виробників, так? Так, так. Сільхозвиробників. Так, так. Ну, так це загально ж відомі люди.
то також фермери. Так що дійсних фермерів я знайшов оце аж одного в Черкаській області, і то він 1000 гектар має землі. А щоб до 100 гектар, для яких якоби це все придумано і зроблено, жодного. А як гадаєте, чому? Там же питання, що нам будуть знижувати ставки кредитування, але ж після того, як ти візьмеш кредит. А кредит дала команду дрібним не давати. Так, а ця програма саме і призначена для дрібного і середнього бізнесу. Тобто були спроби у банку отримати кредити, а банки говорять, ні, не дамо. Чи як от розумієте те, що ви говорите? Це вже, я вам скажу, це вже скільки, 5-й рік, по-моєму, так. Да. То були до 200 гектар не давати, до 300, потім до 500, потім вернулись до 400 гектар не давати. Ну, в нас в Україні телефонне право, ви знаєте, діє безотказно. Якщо позвонили з адміністрації президента, не дать, значить не дадуть. А якщо кредит надає приватний банк, наприклад? Та яка різниця, ніхто не дасть. Якщо позвонили з адміністрації, із АП позвонили, сказали, порекомендували не давати так, як це, можуть не повернуть. Хоча всі прекрасно знають, що чим дрібніший, тим більш вірогідніше повернення кредиту. Задача яка? Знищить фермерство. Але ж ви говорили, один все ж таки фермер отримав кредит за вашими даними, так? Фермер, так. Да, да. Ну, це фермер 1000 гектар землі, один. Ну, будуть ним носити, як з писаної торби, і розказувати, що це, що діє програма. Програма не діє. Пане Миколо, а взагалі, які потреби сільгоспвиробників у кредитуванні? Я не знаю, які у сільгоспвиробників, я знаю, що у фермерів. Особливо тих, які тільки но що хочуть починати. Особливо ті, які приїхали з АТО, взяли там 2 гектара землі або діда-баби 10 гектар землі. Для цих і вкрай необхідно, щоб вони почали така програма, бо я співавтор розробки концепції розвитку фермерства по аналогії Польщі, які за 2 роки створили 1 250 000, 1 250 000 робочих місць для фермерів Польщі для працівників України, з України. От ми зробили це. Так що там діє, а у нас не діє. Ну от буквально в п'ятницю прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав про те, що мета уряду – це кредитування під 7% для бізнесу. Як оцінити такі перспективи в найближчий час? Казати можна все, що вгодно. Я оцінюю не по тому, що казали і обіцяли, я оцінюю по тому, дали чи не дали. Не дали. І, пане Миколо, оскільки ви володієте інформацією в межах всієї країни, яка ситуація на Харківщині, якщо у вас є такі дані? От вирізняється чимось цей регіон? Чи... Абсолютно не вирізняється, тому що центр впливу розвитку знищення фермерства є по всій території України. Ну, з іншого боку, от за попередніх урядів, я пам'ятаю, говорилося про Харківщину як такий напрям деіндустріалізації, так, що більше уваги приділяти сільському господарству. Ви бачите, що відбулася деіндустріалізація не в сенсі того, що менше стало підприємств промислових, а в сенсі того, що аграрна сфера, вона почала додала. Розвивати. Так, так. Почала розвиватися. Знаєте, ви Харківщина, особливо там у вас є Гапоник Свята, це наш голова. Так, ми сьогодні не змогли з нею зв'язатися, ми намагалися так. Вона дуже активно співпрацювала ті 2 роки, і в неї почало просуватися дійсно розвиток фермерства і все. Ну, уряд Гончарука повністю все перекреслив, причому зі словами «вам зробимо найкраще», зробили найхуже. На сьогоднішній день, ну, заяви ми чуємо, дій ми не бачимо. Ви вбачаєте саме політичну складову у тому, що кредитування фермерства, воно заморожене, наскільки я вас зрозумів? Я вам скажу таке, для того, щоб розвивався фермерство або малий середній бізнес у любій державі, необхідний доступ до фінансів, доступ до ринку збуту, доступ до техніки, технології і в сільському господарстві до особливого засобу виробництва землі. Так от у нас доступ до фінансів перекрито, доступ до реалізації продукції перекрито, нормальний цивілізований доступ. І доступ до землі перекривається. Якщо ці 3 пункти з 4 перекриваються, то про які наміри влади я повинен думати?
А з іншого боку, ми з вами говоримо в часи пандемії і на тлі закриття інших бізнесів, сфери послуг, можливо, якогось виробництва, сільське господарство може додати. І увагу, хочеш, не хочеш, а доведеться приділити цій сфері діяльності, як гадаєте? В найбільш критичній ситуації любого суспільства починали все із сільського господарства, тому що там додану вартість, окрім працівників, ще й створюють кліматично-природні умови. Це просто з ніоткуди. Природа нам дарить додану вартість. Посіяли одну зернину, взяли 100. Тому всі цивілізовані влади, які хочуть успіху, починають із розвитку іменно сільського господарства. Було, є і буде. Окрім нашої любої влади. Щоб була надія, необхідні механізми, які це роблять. А механізми якраз і не працюють. А з іншого боку, тоді, пане Миколо, таке питання. А що зробила асоціація фермерів для того, аби ці механізми виробити і представити на законодавчому рівні? У минулому уряді ми виписали, запропонували, вичитали, профінансували. І було за півтора року 15 плюс створено було нових 15 тисяч фермерських господарств за півтора року. На сьогоднішній день все призупинено. Абсолютно профінансування все призупинено. Ми зробили все, ми представили успіх, який був, коли в нас він був, той успіх. Ми його представили для уряду. Були на особистій зустрічі з президентом. Він пообіцяв, що буде далі робити. Ну, і як завжди, нічого не зробив. Можливо, потрібно на представницькому рівні це просувати, щоб депутати підтримували відповідні законопроєкти. Депутати підтримували, говорили, казали, але є монобільшість, яка не признає цього всього. Вони вважають, що необхідно для того, щоб Україна стала багатою, необхідно продати землю, бажано транснаціональним компаніям. Все це готується для знищення селян. Селяни повинні виїхати не до себе на поле, не до себе на ділянку, профінансувати і отримати посіяти урожай, отримати урожай. А все робиться для того, щоб ми виїхали в Польщу, Португалію, Німеччину. Все. Це не значить, що ми не будемо боротися. Ми будемо боротися. Ми всю зимку простояли під Верховною Радою, але підло написали, підло прийняли, і форма прийняття закону про обіг землі. Як самий закон підлий, так і прийняття його підле було. Абсолютно одне. Сказали, що іноземцям не буде, але іноземним банкам можна. А з місцевими виборами ви якусь надію пов'язуєте? Можливо... А як впливають місцеві вибори на загальну українську політику? Ніяк. У громад більші кошти залишатимуться. Ніяких більших коштів не було. Один рік поманили, і на цьому закінчилося. Тобто, на вашу думку, місцеві вибори не відіграли? А вони ніколи не впливали на загальні. Це може... У нас ж децентралізація відбулася. Максимум 10 міст можуть повпливати, і деякі обласні ради. Все. На місцевих радах це бавляться в політику, але ж ви знаєте, що з різних партій були сільські голови, а через місяць вони всі були з партії регіонів. Якщо вони були, партія Батьківщини виграла там вроді би багато місць, через місяць вони всі були у Порошенка в партії. Вони не впливають. Ми ще живемо на залишками елементом феодального устрою держави. Про кредитування малого бізнесу, зокрема фермерів, я спілкувався з президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників України Миколою Стрижаком. Шановні друзі, також додам, що ми прокоментували, точніше, ми пропонували прокоментувати кредитування малого бізнесу посадовцям облдержадміністрації. У прес-службі нам повідомили, що в департаменті економіки і міжнародних відносин Харківської облдержадміністрації спікера не знайшли. Ви слухали ток-шоу про головне, говорили ми про кредитування під нижчі відсотки для малого та середнього бізнесу. За звукорежисерським пультом працювала Галина Дупліна, провів програму журналіст Роман Кривко. Дякуємо за увагу. Про головне. Прямий ефір для обговорення найголовніших тем дня. Слухайте нас по буднях о 17:10 та в повторі о 7:10 після ранкових новин. Про головне. Важливо зрозуміти суть.